Цьогоріч святкування Великодня у християн Східного і Західного обрядів розрізняється в один місяць. Відтак римо-католики прославлятимуть Воскресіння Христа вже 4 квітня. Передує світлому святу Пасхи неділя Страстей Господніх, яка у вірян Західного обряду розпочинається 28 березня. Цей великий тиждень розпочинається неділею квітною або пальмовою вербною неділею. Ця неділя називається неділя Страстей Господніх із вербними пальмовими гілками, які знаходимо також у Євангеліях, коли Ісус урочисто входить у Єрусалим, де його діти і населення Єрусалиму вітають, стелячи перед ним свій одяг і стелячи ці пальмові гілки, вітаючи царя Ізраїля, який входить, викрикуючи «Осанна синові Давида». Християни переймають цю традицію в освяченні гілок верби. Традиційно у квітну неділю проходила літургія, яка розпочиналася зі святкової процесії. Однак, враховуючи пандемію COVID-19 цього року, так як і минулого, священнослужителі та прихожани дотримуватимуться карантинних обмежень. Ясна річ, є обмеження, які на нас накладає уряд, влада в Україні. Але маємо додатково ще розпорядження із Ватикану, тобто із центру, з верхівки нашої церковної влади, які також і в цьому році розпорядилися в певний спосіб обмежити деякі обряди, щоб ці скупчення і моменти, де є такий ризик за зараження, тому входимо в якихось певних обмеженнях. Наприклад, процесії в такий спосіб, як звичайно, не буде, але буде такий урочистий просто вхід священника, і люди залишаться на своїх місцях без такого руху. Загалом Страсний тиждень є найвищим ступенем святкування літургійних урочистостей в літургійному році. Це час для роздумів християн над стражданнями Ісуса. Це дійсно тиждень є святковим і урочистим для християн, тому що в четвер згадується остання вечеря Ісуса Христа. В п'ятницю це є страждання на хресті, розп'яття Ісуса, поховання. І субота – це є в певний спосіб такий день мовчання, який завершується урочистою вігілією Воскресіння Господнього. Пасхальною вігілією. Для нас важливо так зосередитися в цьому тижні, заглибитися після цієї підготовки 40-денного посту, заглибитися до цих таємниць, щоб дійсно з тою великою радістю святкувати урочистість Воскресіння Господнього. Бажаю всім нам пережити цей великий тиждень для християн Західного обряду, для римокатоликів, пережити в поглибленні своїх стосунків із Богом, який через свою велику любов дарував нам цю радість нашого спасіння через свої страждання, смерть і воскресіння.